Как здорово, что все мы здесь сегодня собрались. До притулку для людей похилого віку учні та вчителі 39-ї школи приїздять втретє. Готують творчі номери та привозять подарунки. Ці люди, вони без підтримки, в них нема рідних, та ми, можливо, можемо їм у цьому якось допомогти. Приїхали діти, це як радість для них, можливо. І, звичайно, їжа та одяг – це теж дуже важливо, тому що без цього ніяк зараз. Ми приїхали до людей похилого віку, щоб їм покращити настрій, з ними повеселитися і поспілкуватися. Алла Зіновьєва колись працювала диспетчером руху транзитного річного флоту. Вже 3 роки знаходиться у притулку для людей похилого віку. Каже, заходи для них влаштовують часто. Тут дуже добре, живемо як вдома. Тут дуже добре, живемо як вдома. Тепло, затишно, харчування хороше. Питання дуже хороше. І медицина, і обслуговуючий персонал. Всі дуже хороші, всі дуже. Обслуговуючий персонал і медицина – всі дуже хороші, дуже приємні. Добре ставляться, немає ніяких грубощів, все добре. Для бабусь і дідусів співали, танцювали та показували сценки. В житті своєму не вчинив я кривди, але коли вбивають молодих, на барикаду з честю вийду. Директорка школи Марина Демиденко каже, до притулку приїздять за покликом душі. Це було бажання наших дітей, це було бажання наших батьків, це було і наше бажання. І як казали сьогодні наші діти, як здорово, що всі ми тут сьогодні зібрались. Коли горять очі цих людей, яких майже покинуто сьогодні, а дітей ми вчимо не на тому, що просто ми їм говоримо про те, що добре і погане, а коли один раз вони побачать, я думаю, що це буде краще за те, що ми скажемо 10 разів. У нас, як говориться, все є, все в достатку. У нас, так би мовити, все є, все у достатку, але тим не менш, турбота дітей для нас це має велике діло. Тому що дітки принесли 39-ї школи, її батьки подбали, подарунки. 39-ї школи, подарки. Дорогі мої старики, дайте я вас сейчас розцелую, молодые мої. Старики, ми ще повоюємо. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.